Великі очі крови України, Сашу, йде друга. Зустанізована є чорнолява, і нічого не є. Вона тут імена ферма. Племіна. Воно зараз не дешево. Ну ви хоч якусь державну підтримку маєте чи не маєте? Є у вас можливості там брати участь в якихось програмах? Наприклад, придбання, компенсація там частини вартості техніки? Щоб придбання техніки, треба зараз є програми, я вичезаю. Хоч купую за кордону техніку. А я хочу, щоб ви українську техніку купували. Я два тижні тому був на Харківському тракторному заводі, вони відновили виробництво. ГТЗ. Я вважаю, що на наших полях повинні їздити харківські трактори, а не імпортні. Тому що коли, наприклад, білоруські їздять трактори, для чого валюту виводять за кордон? Чому харківські гірші від білоруських? Не гірші, якісні, сучасні, з кондиціонерами і з електронікою всередині. І головне, це робочі місця для наших людей. Харківські також, і три трактора. І наше завдання – це відновлення.